Вдосконалити знання з української мови, дізнатись про звичаї та традиції Галичини. Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника розпочав онлайн-курси «Мова обіймає». Детальніше розповість Андрій Попович. Волонтерський проєкт «Мова обіймає» – це онлайн-курси для переселенців. Тут вони зможуть отримати нові чи покращити старі знання про українську мову та культуру Галичини. Мова ми вживаємо і як в такому загальнокультурологічному розумінні. Тобто це спільна мова на основі спільної історії, на основі спільних традицій, обрядів, які у нас існують, спільної ментальності. Тобто все те, що об'єднує в широкому розумінні слова. Тому зовсім не дивно, що окрім викладачів, власне, які викладають мовні дисципліни, у цих курсах будуть брати участь психологи, наприклад. Проводити такі курси в цей час дуже важливо, адже так ми можемо протистояти ворогу в тилу, каже Роман Голод. Ваші запитання для мене будуть важливі тому, що, по-перше, я зможу конкретно вам допомогти і дати відповідь на те, що вас цікавить. Ми всі спостерігаємо, скільки зараз є переселенців в Івано-Франківську, і усвідомлюємо, що ворог теж не дрімає і намагається роздмухати конфлікт на тому, що різні є середовища, різні є типи ментальності, психологічні типи. Зараз люди у стані постійного, перманентного стресу перебувають. Це все може призвести до якихось конфліктних ситуацій. До створення проєкту доєднались не тільки викладачі вишу. Це є ініціатива навіть не викладачів, а студентів факультету філології. Проводити зараз курси із поглиблення знання української мови для тимчасово переміщених, внутрішньо переміщених осіб. Наші студенти зараз на початкових етапах фізично йдуть в місця, де є багато переселенців, і просто поширюють там інформацію про наш проєкт. Зараз на онлайн-курси записалось більше сотні переселенців, і щодня ця цифра зростає, кажуть організатори. Знайти посилання для реєстрації можна на сайті університету. Ось бачите, заходимо на сайт Прикарпатського університету, на першій сторінці ось є в анонсах інформація про ці курси. Відкриваємо, тут інформація. Щоб зареєструватися на курси, бачите, є покликання, за цим покликанням можна зареєструватися. Онлайн-заняття проводитимуть лише в будні.